вишиванці. Я українець і горджуся цим. У нас обереги вишивають здавна. Така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна і дуже славна. Культурі й до сьогодні збереглась. Ані вікам, ні моді не здолати. Вона в людському серці і в душі. У ній любові, мрій, надій багато. І ти традицій забути не спіши. День вишиванки – це великий день. Бо люди згадують сім'ю, родину, як вишивала мати і вела пісень. Сорочку гарно вишивай для мене. Лягав собі у трох на полотні, а мати шила і думками спішала. Так вишивала день три дні, щоб добра доля мене не минала. Я вже вишила рушник і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали свій шлях і верталися до рідного кругу. Тих вишиванка вгумиє пісні про щастя, мрії, туга за дітьми. Ти Бога вічна, гарні дні ясні, звертання до Бога, молитви мами. Встану рано вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса. Вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса. В промінні сонця і моя сорочка у рунах, в квітах зразу оживе. З чарівних квітів я сплету віночка, і над світом щира пісня попливе. Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить. Бо ж мама щастя й долю закликала, цей оберіг в житті нас захистить. Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити в монастину і красиво. Кольори сплелися у зорі, квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі звичайно вишивати вміли. Червона калина, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. Є рідну вишиванку їх оберігати від біди в дорозі, діток захищати, щоб у вишиванці хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, в вишиванці завжди модно і красиво. Сорочка вишиванка, модно і гарно. Всі різні, двох однакових нема. Робота кожна індивідуальна. Узор чи колір треба замінити. Для доні він тепер уже сакральний. Це оберіг, що завжди захистить. Вкладаємо ти душу в вишиванку. І вся любов у хрестика живе. Бувай, що не ляже до світанку. А за вікном он місяць же пливе. І заглядає в хату, заглядає, промінець, мов ниточку дає, а мати й часу не помічає, все вишиває і думає своє. Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час. Зуміє всі відтінки відібрати, шедевр вийде з-під руки на раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу. Створить диво, первозданну казку, і усміхнеться сонечко в вікні. У віді б'ється і любов, і ласка, у хрестиках на білім полотні. Я вишую сорочку кольорову, по білім світі гордо в ній піду. В ній зустріну пору світанкову, і щастя світла я в ній знайду. Моя українська вишиванка, просто диво, у ній народу код-коди го душі. І в кожному ній зручно і красиво, в'янути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зенні ті. Ти рідного свого не забувай, бо в ньому все ліс, гори і долини, річечка, маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це. Вишиванка – вкраїна і доля, в ній не лише барвиста краса, в ній боролися предки за волю і відходили на небеса. Жито жали і хліб випікали, і у парі йшли під вінець.
мені дітей своїх благословляй. Батько й мати від щирих сердець. Вишиванко моя, вишиванко, ти як пісня у серці моїй. Одягну тебе в будні і в свято, щоб любов посвоїлася. Я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої, для себе в Бога. Не прошу нічого, все в мене є. І горі, і гаї, поля родючі, повновольні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі від роду і навіки, краю, де поруч казка і краса. Я українець, щедрою душею, на вишитому рушнику хліб несу. Горджуся Україною своєю, і в серці бережу її красу. Історію, традицію і пісню, правдиве слово душу ковзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і віру, що зійде моя зоря. День і самого ранку, як небо пахне ще зірками, і в українську вишиванку живими шитими шовками. Люб я свою сорочку шито, мені Україна вся родина. Легенду бережи на жито, в неї житті дай натнина. Зубі світло сонця зранку, що йде до тебе від заграви. Свою українську вишиванку з любими, з поспіху і забави. Тобі всміхнуться хмари сині, прийдеш в ті дні найкращим. Скажи ще «Слава Україні!» понад усе її, як любиш. Тягни сорочку полотнянку та ниток барви рукотворні. І в свою українську іскряться спозаранку, як Україна не повторна.